Добрий день, шановні пані та панове. Презентую вам однокімнатну квартиру 44,5 квадратних метри, місто Вінниця, житловий комплекс Барський. Акцентую увагу, що дане відео позиціонується як приклад, тому що всі квартири в секціях зданих і в секціях, які будуть здаватися найближчі 2-3 місяці, вже продані, є квартири в секціях, які будуються. Наявність уточнюйте у мене, номер телефону залишаю в описі. В наявності є 35 квадратних метрів, 44,4 квадрати, 44,5 і 58 квадратних метрів квартири. Розпочинаємо огляд. Зараз у нас з вами 44,5 квадратних метри, і ми з вами знаходимося на території кухні. Кухня в даній квартирі має загальну площу 11,2 квадрати. І є балкон. Балкон загальною площею понад 4,5 квадратних метрів. Ось такий балкон. Вікна компанії VDS панорамні. Йдемо далі. По комплектації, що у вас буде входити в комплектацію даної квартири? Це розведення електрики, тобто буде виведено точки по штукатурені стіни, буде встановлено двоконтурний газовий котел, оскільки в даному будинку газифікований, і буде встановлено радіатори в кімнаті та на кухні. Ось така кімната. Кімната має 14,1 квадратний метр. Тут вже не панорамні вікна, а звичайні вікна. Ось. І прихожа. Прихожа, як ви бачите, досить велика. Тут прекрасне місце для міні-гардеробної. Або, можливо, щось ви собі зробите інакше, якесь рішення, можливо, шафу-купе сюди покладете. Також є місце праворуч від дверей під шафу-купе. Від стелі до підлоги, мастхев, мусить бути у вас якесь місце, щоб складати речі. Далі санвузол. Санвузол тут досить великий. Він має у нас з вами 5 квадратних метрів, навіть більше. Даний санвузол має 5,3 квадратних метрів. Тобто, зарезюмуємо. В наявності є квартири 35 квадратів, 44 і 58 квадратів. Ми з вами щойно побачили квартиру 44,5 квадратних метри. Кому цікавлять інші квартири, інші планування, або хтось хоче уточнити наявність на поверхах, пишіть в особисті, обов'язково вам допоможу, проконсультую, доведу до угоди. Всім гарного дня, Божого благословення та швидкої всім нам перемоги.